Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Діалоги». Говорити ми сьогодні будемо про тему вкрай болючу для сучасного суспільства. Говорити будемо про милосердя, про безпритульних. Говорити будемо про тих людей, які опинилися в справжній біді. І з програми сьогодні отець Петро Жарковський, президент «Caritas Спес Україна». Доброго дня. Доброго дня. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Дякую, що прийняли наше запрошення. І насамперед про справи добрі, про карітас, про волонтерство. Наскільки зараз сучасне суспільство вимагає чи потребує того, щоб одні допомагали іншим? Ну, насамперед, я хотів би трошки чуть-чуть представити нашу організацію. Caritas Spes, як назва нашої організації, означає «любов і надія», або як в тому ширшому значенні «милосердна любов». Наша місія – плекати любов, милосердну любов в діях. І наша організація, Caritas, вона є всемірна по всьому світі, в різних континентах світу. При Римо-католицькій церкві є Caritas. Це всі знають, це так як Червоний Хрест, і це також потужна організація Caritas. Якщо брати глибше, воно вже виходило ще від апостолів. Ще коли апостоли з Ісусом ходили по палестинській землі, проповідували Боже Слово, вони також мали і касу для бідних. От. І при цьому вони завжди і помагали бідним. І воно так бере ці початки ще звідти з перших віків християнства, бо потім апостоли установили діаконів. Діакони – це є така перша ступінь до священства, але це вони мали в служінню бідним займатися цим справами. І отже, зараз на Україні, коли вже якраз в цьому році 30 років, як Іоанн Павло ІІ відновив церковні структури на Україні, маємо вже єпархії, 7 єпархій великих по всій Україні, і при кожній єпархії, або назад дієцезія, маємо Caritas. В кожній дієцезії є визначений єпископом директор Caritas-у, який має дбати про цілу дієцезію і закладати ці маленькі карітаси, парафіяльні і так далі, щоб допомагати бідним. Що означає допомагати бідним? Це різні напрямки. Це не означає лише значить, бездомних, там, безхатченків. Це є різні напрямки. Наприклад, перший напрямок, який ми, це є опіка сиріт. Ми маємо по цілій Україні десь біля 26 будинків сімейного типу. Це коли або родина, знаходимо таку родину жертовну, або сестри-монахині, 2 чи 3 сестри, беруть 10 діточок із приютів, і вони різних категорій, їх виховують, ходять вони в школу, посилають їх на різні гуртки, до чого вони мають здібності, і аж до закінчення школи. Ці діточки, я часто буваю в деяких цих будинках сімейного типу, у нас в Києві 3 є будинки сімейного типу, тут на Закарпатті є біля 10, навіть тут дуже гарно на Закарпатті розвивається цей напрямок. Ті діти, ну, надзвичайно щасливі, незважаючи на те, що в них немає батька і матір, бо то трудно, звісно, замінити маму, рідну маму, але, на жаль, коли такі випадки стаються, що мама в тюрмі, або батько забив маму, а батько в тюрмі, от, і такі бувають такі випадки, і дитина взагалі у нас сирота або напівсирота, яка не має нікого. Таких діточок ми виховуємо, і, звичайно, до цього долучаються багато інших спонсорів, які хочуть також участвувати в цьому, вони допомагають, щоб вони гарно розвивалися, ті дітки, і потім заложили, ну, гарні сім'ї. От, і ці будинки – це такий перший напрямок, який починаючи з дітей-сиріт.
Другий такий напрямок – це ми студентам допомагаємо. От приїжджають багато нараз з цілої України, там до Києва, щоб вони не стратилися в цьому мегаполюсі. Великому місті, так. От, і дуже, дуже легко там піти під якийсь вплив наркотиків, чи там алкоголю, чи там інших злих цих. То батьки контактуються з нами, нашим центральним офісом, і ми там забезпечуємо їм гуртожиток. Звичайно, там вони платять, але не такі ціни, як там взагалі знімати квартиру, бо це дуже дорого там в Києві. От, але вже гуртожиток, де вони живуть разом, навчаються в різних університетах, але вечорами сходяться, там священник приходить до них, там служба відправляється раз в тиждень, проводять такі бесіди, от, і дуже гарно вони в добрих руках. Ну і ми також стараємося в якійсь мірі, щоб ці будинки утримувати, щоб ті гуртожитки, ну, допомагати студентам, бо це є також наше майбутнє. От, ці студенти, коли вже вийдуть, вони потім згадують, от ми були в там, такому католицькому нашому гуртожитку, от, і гарні спомини. От, потім самі вже допомагають дальшим бідним. Потім ми маємо також 5 великих таборів по всій Україні. Це бувші колись піонерські табори, там, ну, вони вже всі розпалися були, знищилися, ті доми такі були, ну, ці будиночки такі були старі, страшні. І єпископ, що переді мною був президент, Станіслав Широкородюк, він 20 років очолював Caritas Spes, він приватизував ті будиночки. От, і потім завдяки спонсорам з Німеччини, з Австрії, з різних сторін, ми відбудували ті будиночки, і деякі нові побудували і так далі. Це є в Житомирі, це є в Новоград-Волинському, це є в Карпатах, в Яблониці, дуже гарний центр. І є на Азовському морі Бердянську, і в Пульмо, це є на Шацьких озерах. Це також дуже гарний проєкт, що на протязі 3 місяців літніх діти з наших парафій, діти, молодь приїжджають до цих таборів і проводять такі гарні християнські програми. Там вони і відпочивають, і спортом займаються, і також і там і служби кожен день є, і катехези. Ну, такий як відпочинок з Богом, так названий. Вони проходять десь около 3,5-4 тисячі дітей, молоді за цих 3 місяці. З усієї України? Так, да, з усієї України. Кому де ближче, або деякі хочуть поїхати, наприклад, на Азовське море, навіть з центральної України. Хтось з Азовське море хоче приїхати в Карпати, бо тут дуже цікаві, гарні гори. Там Буковель дуже близько, це прямо 8 кілометрів від Буковелю. О, так що це такий напрямок теж молодіжний, дитячо-молодіжний напрямок. От. Потім ми маємо також і напрямок безхатченків. Це теж по всій Україні, де є можливо, при карітасах організовують такі безкоштовні обіди. Горячі обіди для людей бездомних, або навіть там приходять і літні люди, які малесенькі пенсії, от, не можуть навіть за квартиру заплатити, то приходять з'їсти горячу щось їжу. О, там дається якийсь там пустий суп горячий, там бутерброди, компоти, о, так що вони можуть і з'їсти, і собі навіть взяти трошку із собою. Ви рахували приблизно, скільки людей щодня бідних годуєте? Да, є, бо ми робили таку статистику, там, ну, це в різних краях по-різному, наприклад, ми в самому Києві лише кожен другий день ми 180-200 людей кормимо. От. Потім тут у Мукачеві, наскільки я знаю, от на Івана Франка є ця столова для бездомних. Десь 60-80 людей, у Ужгороді десь около 40 людей.
От, ну, по-різному є цих, ну, там тисячі виходить, якщо брати по цій Україні, то в Львові, всюди, у кожній дицезії є ці їдальні. Чи лише ті люди, які, скажімо так, практикуючі християни, мають право відвідувати Карітас, чи ви відкриті для всіх? Ні, Карітас є для всіх, абсолютно. Ми нікого не питаємо взагалі, коли гуманітарну допомогу роздаємо, допомагаємо теплими речами, там чи що, ми нікого не питаємо, в який ти храм ходиш, чи взагалі не ходиш. Звичайно, що перед їжею ми всі помолимося. Вже хто як хреститься, як молиться, то вже, але всі помолимося, Отче наш. От. І зразу ж подякуємо Богові за тих добродіїв, які там в різний спосіб допомагають, хто фінансами, хто продуктами допомагають, щоб варити ці обіди. От, в деяких парафіях, наприклад, там Вінниччини, знаю, що у парафіях збирають, просто люди зносять до костола, до храму різні продукти. Там картошку, цибулю, все, що мають. От, і вони там мікробусом наш брат Себастьян, який веде цей напрямок, забирає. І потім у сестер там варять ці обіди, і кожен раз вже він розвозить на локаціях, там по 5-6 локаціях, де збираються ці бездомні. Ви розповіли про дуже багато проєктів, але, знову ж таки, це величезні кошти. Це все на благодійних пожертвах, чи як це все утримується? Чи держава допомагає, чи у вас співпраця з державними органами? Ну, держава, як говорять вже, правді, слава Богу, якщо не мішає. От. Але держава то не допомагає. Але в цих проєктах, наприклад, найбільше допомагають закордонні спонсори. Це з Німеччини, Австрії, які гуманітарну допомогу збирають там і висилають сюди. І також ми їх розмитнюємо і все. І потім також з тих продуктів вариться. От, також теплі речі, то все. От, також і навіть на ремонти цих ми теж пишемо проєкти, просимо допомогу. От, тому що ці гуртожитки, ці самі ж бази відпочинку, треба їх утримувати. Там дуже багато треба коштів, також, щоб утримувати це все. От. І в різний спосіб. Також і наші люди, от був локдаун минулий раз, коли навіть і метро не ходило в Києві, нічого, все, транспорт не ходив. От, то ми кинули такий виклик через Фейсбук до всіх небайдужих, хто має можливість. Звичайно, сьогодні люди також дуже в скрутному положенні, бо нема роботи і все. Але хто може, щоб скидали на карточку, бо ми кормимо цих бездомних, а за кордону неможливо привезти нічого. І тому люди дуже відкликнулися. Навіть посольство Канади, яке там біля храму у нас, вони самі прийшли до нас, сама посол пані Лариса. Вона прийшла, говорить, що я бачу, що тут така гарна акція проводиться. Ми би хотіли стати вашими волонтерами теж. Що потрібно, скажіть. Ну і вони там позбирали і одяг, позбирали кошти у своєму посольстві там. І самі прийшли, навіть роздавали цей гарячу їжу, вбралися фартухи. От. Ну і також люди скидали там по 100, по 200 гривень. Хто скільки ми, і практично ми цілий ту зиму ми цей кормили, і зараз так само. В час карантину чи побільшало звернень до вас з усіх питань, що зі студентства, що з молодих родин, скажімо так, і особливо бідних людей, яких годуєте, які, можливо, для яких ця їжа один раз в день є основною на місці? Так, збільшилося, звичайно, що багато потреб дуже просять на ліки. От, то ми, як кошти, не можемо давати, тому що це
Ну, буває, що і обманюють, але якщо приносять там рецепти і все, то ми стараємося купити ліки і допомогти таким. Ну, видно, людина старенька, потребує дуже та ліки, то ми допомагаємо таким способом. От, ну і більше стало, більше дійсно бездомних людей, бо якщо вони десь там... Хто мав сили і десь там трошки підпрацьовував на базарі, там десь щось поносить, там щось заробить, то зараз ну, нічого не працюють базари, нічого, і все більше людей почали приходити до нас. І не тільки ми, як Римо-католицька церква Caritas, але є і протестанти там, і інші конфесії, які теж роблять бутерброди, чай, бутерброди, бачу так на Майдані. Там. От, ну, велику акцію теж проводять і протестантські церкви. Таке питання. Часто бачимо людей бездомних, які жебрущі просять. І знаєте, таке часто десь упереджене ставлення, що це або пропили, або програли, або, ну не знаю, ну то не завжди толерантно ми як суспільство до них ставимося. Ви з вашої практики що скажете? Ця ситуація, наскільки є типова, хто в ній може опинитися? І чи таке упереджене ставлення десь так, ну, збоку, у нас все добре, ми, ну, ви там собі десь будьте, так? Хто може опинитися в цій ситуації? Дуже цікаве питання і неоднозначна відповідь може бути, бо є багато дуже жебраків, є багато людей, які просто опинилися в якійсь скрутній ситуації і звертаються про цю допомогу. Як реагувати? Тут дійсно треба просити від Бога, Боже, дай мені то мудрість, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Бо ми не можемо роздавати наліво і направо без кінця, бо тому що це також вони використовуються. Використовують на чутливість людини, починають там якісь всякі це. Ну, і багато при цьому обманюють. От, на алкоголь, потім випускають ці кошти. От, тому так просто віддавати я би не радив. Коли ти вже знаєш, що людина, ну дійсно, там от вчається таке, що от на роботі з колег щось сталося там з дитиною, чи там що от мені теж написала одна навіть з Хмельницька. От, в них на роботі там щось сталося з дитиною, от, і треба було необхідно дуже швидко зібрати і кошти, і допомогти. От, то і колеги всі збиралися, і ми також послали, що можливо. Бо якщо ну, є ясність, що та людина дійсно потребує і треба якось допомогти, то вже всі туди скидаються і допомагають. Коли ти не знаєш, ну дуже важко сказати. Приходять, ой, дайте, бо на дорогу нема чим доїхати там до Львова чи там до Харкова. Все. От. А коли говориш, почекайте 10 хвилин, зараз хтось поїде з вами на вокзал і купить білет вам, то вже виходить, вже його нема. Вже не потрібно. От. Тому що ну, обманюють дуже. І тому вже нам таких спільнотів, таких людей, між такими людьми, що. Навіть той, що дуже потребує, ну, часто буває так, що той, що дуже потребує, він не попросить. Він не попросить. Треба серцем хтось, бачити. Хтось за нього вже навіть скаже, що там дуже біднота велика. От, і ми раз приходимо, і дійсно, там не раз четверо чи п'ятеро діточок. І дуже така, але мама старається, скільки може, батька нема. О, і це хтось зі сторони сказав, бо вони самі не прийдуть. То ми дійсно з великою радістю хочемо допомогти такій сім'ї і гуманітарну допомогу, і продуктами, і кошти, якщо треба, якісь вже знайдемо. От. Але так, що приходять там постійно один раз до храму приходять і прикидаються там. Ну, я це не можу сказати, що треба роздавати всім. На Закарпатті. Куди, якщо хтось, скажімо, хоче допомогти так, організаціям, куди вони можуть звертатися? Чи як допомогти бідним, безпритульним? Ну, є ж, очевидно, багато людей, які б хотіли підтримати так, ці всі так, добрі ініціативи. На Закарпатті є також центральний офіс, це є на Ватутіна, 23, по-моєму. Чи, та. І там центральний офіс, Ференц
є директор Каритасу. Її можна зайти на сайт Римо-католицька дієцезія, Мукачівська Римо-католицька дієцезія, там є Каритас, там є всі координати. Також на Івана Франка є ця їдальня для бездомних. І тоді, коли звертаються, там, що потребують якусь там і теплу одежу, гуманітарку, то також їх направлять, куди йде, можна отримати там цю одіж. Час нашого ефіру, на превеликий жаль, спливає буквально на одну-дві хвилиночки. Я ще знаю, що працюєте дуже багато із людьми, які опинились на межі фронту, так? Спільно з греко-католицькими організаціями. Там якось, ну, чи звідси ми можемо їм щось допомогти, чи навпаки, чого вони потребують, адже ну, там війна і там насправді біда. Так, я був минулий рік в Маріуполі, там за Маріуполем піонерське таке, це вже прифронтові там прямо зони. От, і там працює і греко-католицький Каритас, і наш Каритас, Каритас Спес, і також протестантські благодійні фонди. От, то вони бачать по ситуації, там, як, там наприклад, на зиму брикети заотолювали і роздавали людям, щоб отоплювати могли. О, там продукти також, гуманітарну ми направляємо, бо ми як отримуємо в Київ гуманітарну допомогу там з Німеччини чи з Австрії, то потім посилаємо їм, вже перегружаємо на машини і допомагаємо. Там є наші люди, які працюють там і живуть там. ХСП, наприклад, Християнський порятунок, теж католицька організація, така, то вони вже нам сигналізують, які потреби вони мають і що там потрібно. Ну і ми вже у міру наших можливостей також допомагаємо їм на цій території. Отець Петро, я знаю, що ви на день народження одного разу запросили 165 безпритульних, так? Що скажете на сам кінець закарпатцям, що скажете людям, які будуть нас дивитися про цей світ, про це все, що відбувається, і як десь, можливо, трошки наші серця, нашу любов зробити більш дієвою, як очевидно, вона десь би хотілося, щоб була. Для мене дуже гарний такий приклад, де став кардинал, який був секретарем у папи. От він і визначений такий, як називається, ялмужник, тобто для благодійних цілей цей кардинал. І він сам з Польщі. І коли він мав день народження, 60 років, то він вирішив, що не буде запрошувати ані єпископів, ані священників, ані навіть своїх друзів. Але при Ватикані там прямо в столові накрили стіл для всіх бездомних людей. І прийшли оці люди бідні, бездомні, і він з ними спожив вечеру. От. І це для мене так гарно мене доторкнулося, що я собі теж так постановив, що я буду мати. А в мене це якраз було через 2 роки. І коли в мене 60 років було також, то я попросив у капуцинів, там в них гарний храм дуже, а під храмом така дуже-дуже величезна аудиторія, така столова, трапеза. От. І ми там теж накрили білим скатертю, всі столи і все. І десь так 165 людей бездомних прийшли на цю вечерю. От. І разом з ними я так ходив між ними і ну, просто відчував ту теплоту, ту їхню вдячність таку. Вони не можуть тобі нічого подарувати, і слава Богу, що мені не треба, щоб якісь подарунки було, але так нас зблизило більше. Я так попитав їх, хто, відки, де, що. Кожного з них дуже цікава історія, дуже цікава історія. І повірте, там є такі дуже інтелігентні люди. Ну, знають мови декілька, в театрі працювали, але осталися без жилля на старості. Так якось, ну як, тут різними способами не раз тебе можуть забрати жилье. От. І осталися без нічого і приходять, щоб поїсти. От. І так дивишся, людина все життя якби попрацювала і вчилася, і все, і отак очутилася на вулиці.
Тож робимо добрі справи, бо тому що в книгі нашого життя буде записано не скільки ти, яку ти машину мав, який ти дім мав, але скільки ти міг підвіз на тій машині, яку там мав, скільки ти прийняв подорожуючих, скільки ти нагодував людей голодних, скільки ти поділився. Це є дуже важливо. Дуже мені запам'ятався один такий дуже-дуже гарний приклад. Як один дуже багатий такий чоловік, він був такий, що він нікому не дав нічого. І так він не просто не роздавав нікому якусь ялмужну, якусь допомогу задармо. І одного разу він приходив, мав такий добрий настрій, і такий маленький хлопчик жебрав, ну, просив подати. А він став біля нього і говорить: «Слухай, я нікому в житті не давав бідним, але я тепер маю дуже добрий настрій, я хочу тобі допомогти. Я тобі дам якусь кількість грошей, але подивись мені в очі. Якщо в мене одне око є моє, живе, друге є скляне. От, якщо ти відгадаєш, яке, я тобі ще дам більше». Він подивився так йому в очі і говорить, що ліве око у вас не ваше, праве око живе. А він говорить: «Скажи мені, як ти відгадав, я тобі ще добавлю грошей». Він говорить, що я побачив в цьому правому оці співчуття таке, то є чувство, яке не можеш передати тим скляним оком. От. Так що маємо таке чувство до бідних і до дітей, до сиріт, щоб допомагати. І це буде записано у нас золотими літерами у нашій книгі життя. Дякую вам. Говорили ми сьогодні про добро, про милосердя, про допомогу. Долучайтесь до добрих справ, будьте чутливими до тих, хто чогось потребує. Це була програма «Діалоги». Побачимось і нехай все буде добре.